наші глядачі, прокидайтеся скоріше, бо недільний сніданок вже прокинувся. Ми раді вітати вас на нашій кухні. Як завжди у неділю зранку ми з вами готуємо щось смачненьке, розважаємося і створюємо собі настрій на весь вихідний день. З нами, як завжди, наш постійний майстер-шеф Аліса Борщевська. Доброго ранку вам, Аліса Іванівна. Аліса Іванівна, що ми сьогодні готуємо? Приготуємо разом з родинами котлети «Пташине молоко». «Пташине молоко» – це взагалі цукерки. Але от така є назва і котлет, тому я вам пропоную сьогодні приготувати. Заінтригували. Вже ми дізнаємося пізніше, що для них потрібно. А зараз нас вже чекають наші помічники. Доброго ранку вам! Доброго ранку! Скажіть нам, будь ласка, як кого з вас звати? Я Віка. Меня Нікас. Льоня, Катя, я Саша. Дуже приємно з ними сьогодні їхні матусі, які будуть просто сидіти і спостерігати, як їхні діти готують. Сьогодні наші матусі від кухні звільнені. Як вас звати? Алла. Мене звати Маріна. Мене звати Таня. Дуже приємно. Я рада вас вітати. Я думаю, що у вас гарний настрій, адже це основний інгредієнт будь-якої страви. А наших глядачів зазиваю залишатися з нами у нас, як вдома. А ми вже на нашій кухні, помічники готові, і ми будемо готувати щось смачненьке для своєї сім'ї. Котлетки з загадковою назвою «Пташине молоко». Це щось таке несумісне з несумісним, але Аліса Іванівна сказала, що буде все добре, і ми їй віримо, тому що вона, як ніхто, знає секрети смачних страв і як їх готувати. Аліса Іванівна, що робимо? Треба підготувати необхідні інгредієнти. Будь ласка, я молодого чоловіка попрошу з'єднати нам спеції для заправлення фаршу. Дівчатка, натріть яйця і сир на крупні терки, будь ласка. Ви нарізайте зелень дрібненько, так? І ви, будь ласка, ріжте цибулю дрібним кубиком. Потім ми все з'єднаємо з фаршем і начиночку окремо. Давайте я вам допоможу, щоб було швидше. Яйце і зелені з маслом ми зараз перемішаємо і сформуємо такі маленькі цеглиночки, такі як валики маленькі, і поставимо їх, заморозимо на 15-20 хвилин у морозильну камеру. Для того, щоб під час запікання наших котлет воно буде поступово нагріватися і не буде сильно розплавлятися, не буде витікати ця начинка з котлет. Так? І вони отримуються такі соковиті, смачні і дуже гарненькі. Поживні. Так, поживні, звичайно. Так, дівчатка, так, зелень. Сюди зелень. Зелень сюди, будь ласка, масло, сипайте. Так, масло. Додавайте масло. Обережненько, та не спішіть. Це трішечки нагадує котлету по-київськи, так? Так, дуже схоже, да, але таке більш спрощений варіант такий для нашої домашньої кухні, що можна готувати вдома з родинами, з сім'єю, з дитинками нашими. Сипайте сир. Давайте.
нам тут треба суміш перемішати. Беріть ложечку, да, так і обережно перемішуйте. З'єднайте масу. Так, ми, будь ласка, фарш. Давайте. Спеції нам, будь ласка. Спеції туди висипайте. Сюди йди. Іди, ти хочеш висипати спеції, іди висипай. Всипайте цибулю сюди до фаршу. Спеції всипайте, да, все вірно. Всипайте сюди цибулю. Ложко, будь ласка, перемішайте. Так, воно прилипає, це нормально. Перемішуйте, да, фарш і начинку. Давайте перемішаємо. Я вам допоможу трошечки, да? Воно дуже смачне і поживне зараз. Взимку їсти зелень дуже поживно для людини. Головне, кухарі, навчитися прибирати своє робоче місце. На трошечки на спеції розсипалося, сипаю сюди салфеткою, щоб в нас було чистенько, так? Дивіться, яка вона в нас стала, така більш однорідна. І начинку треба спробувати, щоб вона була в міру така солона, бо сир може бути підсолений, може не досолений, тому така начиночка повинна бути дуже смачна. Але головне, щоб не увлікатися, щоб не залишитись без начинки, так? Так, да, да. Пробувати в міру. Так, тепер з цієї начиночки ми будемо формувати кульки такі. Так, приблизно однаково. Зможете так розділити начиночку? Діліть на досточку, а ми будемо зразу формувати. Зараз розділимо, давайте. Давайте тако діліть. І підформуємо такі заготовочки. Отакі, бачите? Як воно нагадує таке, як яйце, да? Угу. Фарш у нас вже перемішаний, да? Добре, дуже добре. Дякую вам. Хай він маринується. Ми зараз формуємо такі цеглинки. І поставимо їх, поставимо, да, в заморозку. І ми вже готові, через 20 хвилин будемо готові формувати котлети. Ну, а поки наші заморозки формуються, я вже все переплутала, поки наші заготовки заморожуються, ми з вами переглянемо наші недільні поради. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Увага – основа інтелектуальної діяльності. Рівень розвитку уваги безпосередньо впливає на ефективність навчання. Неуспішна дитина у навчанні – це та дитина, з якою досить серйозно не займалися дорослі. Тобто, якщо ми говоримо про дитину, яка не може зосередитися на певному матеріалі, то ми маємо результат позиції дорослого у спілкуванні з дитиною і в організації її діяльності. Ми, дорослі, повинні вірно коригувати діяльність дитини. Перш ніж казати «ти неуважний», повинні батьки або вчитель замислитись, а чи правильно вони організували навчальний процес. Дитина тривалий період, наприклад, дитина 5-6 років, не може виконувати одноманітну і нецікаву роботу. Тобто вся діяльність дитини, яку ми з нею організовуємо, має бути цікавою і емоційно забарвленою. І от однотонна, монотонна робота, яка вимагає певних вольових зусиль, не може бути часто немає місця в житті дитини. Поступово, коли дитина виконує певні завдання, в неї починає формуватися оце вміння підключати волю і зосереджуватися на виконанні певного завдання. Запис у щоденнику «Неуважний на уроці». Які висновки зробити батькам?
тривалі завдання, які вимагають зосередженості дитини. Вибудувати, наприклад, міст, скласти казку або переказати казочку чи якусь певну розповідь за певним планом. Дуже важливою властивістю є така властивість уваги, як переключення. Ми, дорослі, теж повинні бути мудрими, виваженими для того, щоб навчити дитину вміти переключатися з однієї діяльності на іншу. В чому наша може бути мудрість? Дуже часто ми зустрічаємося з такою проблемою, ми кличемо, наприклад, їсти дитину до столу, і дитина не може відірватися від тієї гри, в яку вона гралася. Отут дуже важливо бути мудрим і пам'ятати про те, що ми колись теж були дітьми і гралися в різні ігри. Ми можемо перетворитися в радиста, наприклад, якщо дитина грає в моряка, і сказати про те, що корабель має змінити маршрут і зупинитися саме в цьому порту для того, щоб вжити їжу всій команді. Таким чином дитина чітко розуміє, що гра продовжується і відбувається переключення уваги. Коли переключення уваги складає певні труднощі для школяра, ми говоримо про розсіяну дитину. Це знову-таки говорить про те, що дещо ми невміло організували роботу дитини. Якщо ви хочете поліпшити увагу свого учня, застосовуйте деякі вправи. Дається стара книга або газета, потрібно викреслити в тексті одну букву. Ще ускладнюється завдання наступним чином, наприклад, потрібно підкреслити букву А, викреслити букву К і взяти в кружечок букву О. Досить дієве, досить цікаве завдання, діти його досить активно використовують у своїй діяльності. Цікаве завдання, наприклад, знайди зайве. Дається картка, де намальовано 4-5 об'єктів. Потрібно переглянути, який зайвий об'єкт, і викреслити. Цікава вправа, викресли однакові предмети. Дається картка, на картці 5-6 малюнків. Із цих малюночків потрібно відібрати 2 однакових предмета і теж їх викреслити. Дуже гарне завдання, яке дитина може виконувати в рухах. Дорослий різко міняє рухи, дитина повинна їх відтворити. Дітям це дуже подобається і в той же час активно розвивається увага. І не забувайте, режим дня у цьому віці – це третина успіху дитини у навчанні. І якщо режим дня у дитини взагалі порушений і взагалі його немає, то це надзвичайно сильно відбивається і на загальній організації дитини. І це теж може впливати також і на уважність дитини під час уроку, під час виконання певних завдань. А ми знову на нашій кухні. Недільний сніданок триває, і ми з вами далі готуємо котлетки під назвою загадковою пташине молоко. Ми підготували фарш, заморозили начинку для наших котлеток. Що робимо далі? Далі нам треба фарш добре перемішати. Перемішайте, будь ласка. Ви, будь ласка, збити яйце. А ви, будь ласка, Льоня, змастить нам, будь ласка, деко. Так, ми з вами робимо що? Змочуємо доску. Змачуйте водою. Руки змачуємо. Так, добре так змочіть, щоб вона була волога. Так, фарш добре перемішаний. Ми зараз його виб'ємо і будемо порціонувати. Зрозуміли, так? Да? На котлетки. Скільки у нас начинок? Скільки вийшло? Начинок? Скільки начиночок? 11. Отож, нам треба зараз цього фарша буде розробити, розкидати 11 котлеток, так? Фаршів для котлеток. Так, давайте, я вже воно вже добре. Те, що змочую ручки. Ви теж можете ручки змочувати. Mm-hmm.
Лісе Іванівно, для чого ви зараз робите оцю процедуру? Вибиваємо фарш для того, щоб наситити його киснем, щоб вироби були пухкіші і соковитіші. Вони будуть отримувати вологу під час приготування, запікання чи смаження. Угу. Котлети ці можна, звичайно, і смажити, ну це вже за бажанням кожної господині. Ми будемо запікати, бо це є здорове харчування, здорова їжа. Так? Так, фарш, бачите, да, воно вже саме формується, тому знову ж таки ще раз змочую, беріть частинку фаршу таку і порціонуємо на такі порції. Підходьте ближче сюди, беріть фарш. Ви змочили ручки? Йдіть сюди до мене, беріть фарш. Підходьте ближче там, так, щоб вам було зручно. Все, хватить, так, а то ви вже і стінки нам змастили. Дуже добре, да, дякую вам. Щоб воно не обгорало, розумієте, теж треба змастити, тільки було дно. Так, скільки у нас там виходить? Йдіть сюди до мене, йдіть сюди. Так. Скільки у нас вже, дівчата? Вісім. Так, порціонуємо далі там. Ну, ви не будете добре формувати, бо ви такі гарні у нас, будете прикрашати нас. Йдіть сюди, становайте коло ведучої і будете прикрашати нам нашу страву, добре? Будете слідкувати. Все ми вірно, так. Що там робиться, Ілля? Щоб дівчата вас не обділили і не зробили вам меншу котлетку, ніж... Що, там вистачає у нас ваше дівчата? Ти хочеш побити яйце? Давайте. Ну, помішаю так яйце. Да, повзбивай так, нам. Повзбивай яйце. Що зробили? Ось так, да. Ще одну, так? Ні, тому що я чуть-чуть. Ну, фарш, якщо залишився, того ж мову залишився. Тільки притримуй ручкою. Є 11? Так. Так. Дванадцять вже вийшло, так, у вас? Добре. Ми можемо просто сформувати і зробити такі просто без котлети, без начинки. Так, да. Остальні зробимо без фаршу. Так. Дивіться далі, що ми з вами робимо. Ви ще рано витираєте руки, дівчатки. Я ще не казала витирати руки. Змочуємо знову свої долоньки, вкладаємо фарш отако, розплескуємо такою кружальцем, да, такою заготовочкою. Вкладаємо начинку, дивіться, вона така примерзла добре. І загортаємо отако у фаршик, зрозуміли, отако робимо гарненьку таку. У вигляді такої яйцеподібної форми, да, котлетку. Добре з'єднуємо цей шов, щоб у нас начинка під час смаження не витікала. Зрозуміли, да? Так щільненько притискуємо фарш навколо нашої начинки. Отака в нас вийшла котлетка, бачите? Це є правильна форма, така вона видовжена. Можемо знову ж таки змочити і укладаємо. Будемо потім всі формувати. Будь ласка, підійдіть, візьміть собі, що вам потрібно. Тепер дивіться, що ми будемо робити з вами. Нам треба така послідовність. Давайте, це сюди нам.
сформовану котлету. Дайте ще лучки змочу, щоб у мене була краща форма. Так, сформована котлета, така гладка, бачите, її зробили ми її. Далі ми її паніруємо у борошні рівномірно. Далі змочуємо у збитому яйці. І далі паніруємо у сухарях. Так, каже Льоня, каже так. Правильно все робимо, Льоня? Правильно, так. Так, отака сформована київську, так. Да, котлетка в нас вийшла. Але чому... це котлетки з пташиним молоком. Пташине молоко називається. Да, чому називається? Бо ми з вами використали курячий фарш. І начинка у нас яйце, вершкове масло, якщо ви пригадаєте, так, зелень і сир. Тому у нас вийшли такі вийдуть котлетки. Ви запам'ятали, що робимо далі? Будь ласка. Так, тільки Льоня, відійдіть, будь ласка, від цих котлет, я вас дуже прошу. Відійдіть туди в сторону, да, дякую вам за роботу. Отже, сформовані котлети ми ставимо запікати при температурі 180 градусів на 20-30 хвилин до золотистої скоринки. На поверхні повинні з'явитися такі білі лопаючі бульбашки повітря. Це буде видно, що вже виріб пропечений знутрі і можна вже доставати. Будемо чекати. Ну, а чекаємо не просто так, чекаємо з користю, бо переглядаємо нашу постійну рубрику «Недільний майстер-клас». Залишайтеся з нами у нас, як вдома. Діти, а ну скажіть мені, будь ласка, який у нас зараз місяць? Грудень. Грудень, правильно. А скажіть, яке довгоочікуване свято ми завжди зустрічаємо в кінці грудня? Новий рік. Правильно, свято Нового року. А ви знаєте, що Новий рік – це довгоочікуване, чарівне і гарне свято. Яке це свято, Лізонька? Веселим, а ще воно чудове, так? Радісне. Як ти, Мар'яночка, святкуєш в дитячому садочку це свято? Танцюємо. Лізонька, ти? Співаємо. Що ми робимо навкруг ялинки? Хоровод. Водимо хоровод гарний, так? А скажіть мені, будь ласка, які гості приходять до нас на свято? Снігуренька. Снігуренька ще. Дід Мороз. Дід Мороз. Сьогодні я пропоную з вами виготовити такого гарного, веселого Діда Мороза та загадати бажання, і щоб воно обов'язково у вас здійснилося. А будемо ми робити Діда Мороза з кольорового паперу. Для цього нам ще знадобиться пензлик, клей і... наш гарний настрій. Подивіться, будь ласка, на нашого, розгляньте Діда Мороза і скажіть, що у Діда Мороза червоного кольору? Шапка. А що у Діда Мороза чорного кольору? Очі. А білого кольору? Борода. Тож, борода нашого Діда Мороза буде складатися з таких білих кружечків. Так. Спочатку ми викладемо всі деталі, ті, що у нас є. Викладаю шапочку, викладаю бороду.
Це буде на шапочці баламбончик. Ніс червоний у Діда Мороза, так? Після того, як ми виклали всі деталі, можемо намазувати їх клеєм і приклеювати. Коли ви будете робити Діда Мороза, обов'язково загадайте забажання, і воно обов'язково здійсниться. Ось мій Дід Мороз вже готов. А тепер, малята, я пропоную вам зробити такого чарівного Діда Мороза. Закотіть рукавчики. Закотили, молодці, приступаємо до роботи. Що, діти, загадали бажання? Загадали? Так. Лізонька, загадала? Загадала бажання? Загадала? Молодець. Ось такого Діда Мороза ми зробили. Спробуйте і ви. А ми у нашій вітальні і сьогодні представимо красиву пару – помічниця та її мама. Ви вже, напевно, хто постійно спостерігає за сніданком, знайомі з ними. Справа в тому, що одна з мам, яка присутня сьогодні в студії, це керівник вокальної студії «Унісон» з Корабельного району міста Миколаєва, так? Тетяна Миколаївна, вона вже не вперше представляє тут своїх учнів, постійно нам приводить, розкриває нові таланти, взагалі її робота – це розкривати таланти. Але сьогодні, Тетяна Миколаївна, ви ризикнули представити, відкрити інтригу і представити талант власної доньки, так? Взагалі, пару слів про вашу вокальну студію. Скільки дітей в ній займаються і чим взагалі живете зараз? Ми давно вас не бачили. Ну, ми всі ушли на літні канікули, хорошенько віддохнули. І з початку учебного року, сентября місяця, ми плодотворно почали учити новий репертуар. Діток всього в студії 15 чоловік.
И вижу, что ну, это еще не окончательная цифра, потому что в нашем районе, как и вообще в городе Николаеве, очень много талантливых детей. Я безумно рада, что наш город талантлив такими детками. Я всегда рада, когда ко мне приходят новые ученики. Я раскрыта всем сердцем и душой каждому ребенку, каждому стараюсь найти подход и особое уделить внимание. Поэтому они все мои. А от скажіть, будь ласка, все ж таки, вчити сторонню дитину, не скажу чужу, так? Але не вами народжено, тому що вони всі стають вашими, коли з вами займаються. І свою власну дитину, чи є різниця? Конечно, есть, потому что, как правило, к своей получается меньше внимания, но больше требований. Угу. Катя, мама тоже строга? Нет. Нет? Нет. Была и плачу, когда мама сказала, надо больше открывать рот. Бывает. Критика мамы найбольніше, так? А бывало таке, что ты выступала, а мама сказала, ты сьогодні взагалі зіпсувала все і спортила мені настрій і взагалі не показала себе з кращого боку. Дуже сварить мама? Ні. Ти стараєшся відповідати? А як тобі? От серед дівчат ти займаєтеся ви разом всі? Якось відчуваєш відповідальність, що ти повинна працювати більше за всіх? Да. Да. Щось так. Катя в нас хвилюється, перехвилювалася, але я думаю, що зараз вони з мамою продемонструють свій талант, тому що Тетяна Миколаївна представляла всіх своїх дітей багато разів, але ніхто ніколи не чув, як вона співає. І зараз ми перевіримо, як співають керівники вокальних студій. Залишайтеся з нами у нас, як вдома. Где весна, там цветы и подарки, добрых песен знакомые строчки. В ясный день прогуляться по парку собираются мама и дочка. Солнце луч по-весеннему тонкий, позабыл про морозы и вьюги. Восхищаются в классе девчонки, вы же с мамой совсем как подруги. Мама и дочка, дочь ответа не знает, на душе тяжело и тревожно. Мама скажет с надеждой, родная, все вернуть, все исправить возможно. Голос мамы нежный и строгий, нас звучит сквозь ветра и потери. Мама с дочкой идут по дороге любви и доверия. Мама и дочка, всегда остается. Детство уходит, уходит и все же. В сердце любовь навсегда остается. Любовь остается.
остается. Час минув, і ми давайте з вами подивимося, що ми з вами приготували. Дивіться, які у нас вийшли котлети. Дивіться, є у нас паніровані, є от те, що у нас не вистачило, так, паніровки. Можете обирати, які вам до вподоби. Так, зараз ви подивитесь, так, і будемо укладати кожне на собі на тарілочку. Я вам пропоную ще покласти котлети, і поки вони трошечки простигнуть, ми з вами зробимо якесь оформлення з огірочків, добре? Підходьте по черзі, давайте я вам допоможу, і ми з вами будемо укладати, яку ви будете обирати. Цю котлету? Так, у нас трошечки тут начинка вийшла, да, на поверхню. Ми її таку приберемо, щоб було гарненько, так? Беріть лопатку, виделочку, так собі, да. Лопаточку, на виделочку, ага, так, і переносьте. Обережно, не спішіть, не спішіть. Так, так, щоб ви не перекрили листочку загальну масу. Так, слідуючи, будь ласка. Приходьте з тарілочкою. Давай тарілочку, що ви візьмемо. Так, ви приходьте на цю, на цей бік. Іди сюди, Льоня. Льоня, іди сюди до нас. Яку тобі ту котлету класти? Ну, давай показуй. Оцю? Давай, я тобі допоможу. Добре? Можна? Ти мені дозволяєш? Добре. Так. Тримай. Приходь. Так, ви самі зробите? Давайте. Обережно, да, гаряче, дуже обережно. І знизу треба зачистити. Бачите, трошки вийшов сік. Да, і він... Так, це треба робити на деки, так? Ще поки ви не зняли. Щоб у вас вже страва була дуже гарна на тарілочці. Розумієте? Ну, нічого. Ми вчимося, да? Так, дівчата, далі. Підходьте. Так, да, лопаточку треба таку підгортати. Одну. Так, на листочок. Молодці. І давайте з вами прикрасимо нашу страву огірочком, да, наприклад. Можна тако нарізати навскоси його. Давайте навпіл його розріжемо, щоб всім вистачило. І нарізаємо навскоси. Такі, не дорізаючи до кінця. Як віяло таке наріжемо. Тоненькі пластиночки 1-2 мм. І зараз ми їх будемо вигортати. Я вам зараз покажу як. Ну, наприклад, таким чином. Одна залишається пластиночка рівна, а другу ми повинні загорнути. Давайте ми з першої почнемо. Вона сама тоненька вийшла. Потім залишається рівно. Потім загортаємо слідуючу пластиночку таким чином. І у нас отримується такий гарний візеруночок. Розрівнюємо таку прикрасу і переносимо її на тарілочку до своєї страви. Таким чином. Нарізайте. Можна зробити таку квіточку. Зараз я вам покажу. Нарізуються тоненькі кружальцями огірочок. Два-три штуки. Викладаються таким чином і загортаються, як така бутончик, трояндочки. В четвертій робимо такий проріз
і струмляємо проріз. Дуже обережно, щоб воно ніжне, таке тоненьке, щоб воно не руйнувалося, не втратило свою форму. Така виходить трояндочка. Така трояндочка. Бачиш, тебе буде? Така. Будь ласка, ви можете ставати. Можна просто нарізати. Давай. Приберемо, так, щоб у нас було гарно все. І будемо пригощати матусю, так? Тоненько старайтеся різати, дуже тоненько. Якщо ви хочете так робити, то таким носиком тако ставите вниз, отако на, а потім отако нарізуєте, розумієте? Тоненько-тоненько треба. Будемо запрошувати наших любих матусь, так у нас у гості. Аромат котлет під назвою «Пташине молоко» просто неможливо передати. Я думаю, що ви встигли за нами і також готові смакувати те, що приготували. Але перед тим переглянемо недільну афішу, з якою дізнаємося, куди можна відправитись всією сім'єю після того, як наситимося. Залишайтеся з нами, в нас як вдома. У дитячому містечку Казка на вас чекає. Об 11.00 – ранкова зарядка, о 12.00 – розважальна дитяча програма. Театр «Ляльок» запрошує о 10.00, 12.30 та 15.00 на французький новорічний бал та виставу «Кіт у чоботях». Сьогодні ми з вами готували смачні котлети «Пташине молоко». Я думаю, що вони прикрасять ваш стіл ще неодноразово. Давайте згадаємо, що потрібно для їх приготування. Для нашої страви нам знадобляться фарш 1 кг, цибуля 200 грамів, сир 300 грамів, 3 яйця, масло вершкове 200 грамів, зелень 200 грамів, сухарі панірувальні 300 грамів, сіль, спеції за смаком. Недільний сніданок добігає кінця. Ми раді були з вами сьогодні прокидатися разом. Я сподіваюся, що ви також залишилися тільки з приємними враженнями на весь тиждень. А за тиждень о 9-й годині вмикайте телеканал «Миколаїв». Ми обов'язково скажемо: прокидайтеся, залишайтеся з нами, у нас як вдома.